сказати, вже чисто церковно-прозаїчне життя таке, але ми від нього нікуди не ділимося. Ви, можливо, хто чув, хто не чув із засобів масової інформації про те, що деякі депутати зареєстрували законопроект про вилучення Почаївської лаври, Кирово-Печерської лаври, частина ще монастирів із державної власності, із складу заповідника і передати їх у власність Московському патріархату. Ну, я вам скажу коротко, ми проти. Але проти чому? Не просто ми проти. Проти чому? З простої причини. Бо це є загальнонаціональна скарбниця і скарб. Це є всіх людей. Це не може належати окремо якійсь групці людей, які до цієї скарбниці ніякого відношення не мають. Коли започатковувалася і розбудовувалася як Києво-Печерська лавра, як Почаївська лавра, ніякого московського патріархату в нас на Україні не було. Ні юридично, ні фізично. Це перше, тому не можемо ми їм це передати. По-друге, чисто практичне. Ви сьогодні, вірю Київського патріархату, приїжджаючи в Почаївську лавру, завжди отримуєте такий ляпас, я б його так назвав. Свічку не поставиш, не поісповідуєшся, записки не віддасиш, до ікони не приложишся, бо ти вже якийсь не такий. І ось цей чернець, якого чинцем назвати важко, це людина в чорній одежі, так ми його назвали. Бо чернець – це той, який допомагає людям спасатися і прийшов людям служити. А ставить себе в позицію судді, Бога на землі. От він знає, звідки благодать тече, куди вона протікає. От нього, він, не маючи в більшості, не маючи жодного класу богословської освіти, буде розсуждати про канони церковні. І тому вже з цієї причини, я говорю тільки про Київський патріархат, бо ми Київського патріархату. Але інші конфесії також мають в цьому проблему. А як можна приватизувати стопку Божої Матері? Божа Матір явилася, коли ні Москви, ні Московського патріархату не було. Вона явилася для людей, укріпляючи людей у вірі. Ікона Почаївської Божої Матері була дарована, коли не було в нас ніяких патріархатів московських. Була Україна. І так далі. Тому ми проти цього. Тепер наступне. Якщо сьогодні ці об'єкти перетворюють на жандармські об'єкти, від кого захищається армада козаків? Від кого? Для порядку може ходити декілька охоронців, щоб якась людина, яка не є глибоко віруюча, але заради цікавості приїхала в монастир, веде себе нечемно. Для порядку може бути, навіщо ця армія козаків, від кого вона захищає? І що з нагайкою обов'язково? Кого бояться? Та от і Бога і бояться підсвідомо. Тепер наступне. Якщо це стане чиєюсь власністю, чи взагалі зможемо туди попасти? Скажуть, покажи паспорт. Чи покажи, ще щось придумаю. Будемо по якихось пропускним документам заходити до загальнонаціональної святих. Тепер третє і наступне, за що вони змагаються. Тут дві паралельні речі треба говорити. З однієї сторони державна, це передача власності, а друге події, які відбуваються всередині Московського патріархату. Ми не будемо говорити про главу цієї церкви, але інша сторона, створена комісія по праці над статутом цієї церкви. Так ось, один із пунктів цього статуту хочуть вилучити – це самостійність і незалежність в управлінні. Про що це говорить? А про це говорить, що єпархія, яка знаходиться на території України, підпорядковується напряму Москві. Напряму, вже всередині вони не урядують.
а підпорядковується напряму Москві, тобто патріарху московському. Лаври, такі великі монастирі, як лаври, носять статус ставропігії. Що таке ставропігія? Це урядування цим монастирям напряму патріарху. Напряму. Інколи приймається таке рішення в потребі. Тобто якась є така потреба, що потрібно цим монастирям, це чи кадрова, чи політична, чи географічна, економічна, різні є потреби. І напрямі вони підпорядковуються патріарху. Це зручно, звичайно, для церковного життя, в багатьох моментах це зручно. Але уявіть собі сьогодні підпорядкування Почаївської лаври, вона сьогодні підпорядковується християнам Української церкви, тобто митрополиту Володимиру Сабатану. Коли цей пункт самостійний незалежний знімається, кому лавра підпорядковується? Патріарху московському Кирилу. Напрямі вона стає ставропігійною. Що за цим іде? Управління і майно стає московського патріархату. Відповідно закону України по відношенню до будівлі, що ще перекріплюється? Земля. Земля ж перекріплюється. І це гектари землі закріплені за цією чи іншою культовою спорудою. Тобто, напрямі це буде земля патріарха московського. А відповідно статусу Російської церкви – це земля Російської Федерації. Земля Російської Федерації. Ось так один закон виходить на інший закон, другий закон. Ну, юристи знають, як закон на закон один на одного розкриває і так далі. І от уявіть собі, скільки землі, згідно цього статусу, ми добровільно передаємо Російській Федерації. Це земля Російської Федерації, що не дає їм право ввести сюди війська свої, охорону свою, поліцію свою, порядки свої, символіка своя, буде висіти прапор біля лаври Російської Федерації, до глави Орена. Оце проводиться до того. Більше, вони говорять правду, але півправди. Мотивують, нам треба передати лавру, тому що з неї зроблять музей. Вони, значить, бояться сьогоднішньої влади. Чи московський патріархат не довіряє сьогодні ні Януковичу, ні теперішній владі. Хоча кажуть, що це їхня влада. То як ти боїшся своїх, що свої в тебе заберуть цей храм? По-друге, ну як можна уявити українців, які сьогодні лаву перетворюють на музей? Ви можете це уявити? Коли в нас храмів безліч будується, як ми це можемо перетворити на музей? Обманюють. Але це може статися в іншому випадку, коли це буде земля Російської Федерації. Гіпотетично представлено, потрібно московській патріархії кошти якісь фінансові. Вони беруть банку кредит, а коли кредит збереш, дають що? Під заставу. І от під заставу вони беруть і вкладають Почаївську лаву. Якомусь мільйонеру. І потім з цієї справи він каже, це моя земля, це моє майно. І що хочу, то роблю. Хочу музей, хочу собі готель, хочу що хочу, то роблю. Згідно європейських законів, господар, навіть якщо це церковна споруда, візьми, що хоче, то робить. Не тільки музей, а будь-що. От в цьому випадку буде музей, буде все інше. Але цього ніхто не каже. А кажуть, треба передати у власність. Для чого? Ви хіба це не користуєтеся майном цим? Загальнонаціональним? Не пускаючи нас вже сьогодні. Користуєтесь? Користуєтесь. Для чого це потрібно забрати ще у власності? Коли між нами є ще непорозуміння між православними. Тому до часу, поки в Україні не буде єдиної помісної православної церкви, ніякі великі святині не можна нікому передавати. Тому що воно повинно належати всьому народові. А в даному випадку повинна господарем і власником бути держава. Держава і закони, які гарантують кожному віруючому християнину
прийти до цієї чи іншої святині, помолитися і не мати в цьому ніяких перешкод. Чи не так? Так. Тому ми виступаємо, ми не будемо аналізувати, то політика, я вам розказував за два дні тут ці нюанси, але забагато їм честі, що ми багато про них молодимо. Тому я скажу вам коротко, ми проти цього законопроекту і не тільки проти, а ми будемо збирати підписи, щоб у Верховній Раді передати ось цей нас видимий фізичний протест. Тому я закликаю усіх. У нас є всі ці списки, і списки такі аркуші паперу для підпису, тому, будь ласка, можете це робити біля свічниць, не спіша, це буде не один день. Там є зразки збору підписів, я попрошу, ми їх розмножимо скільки потрібно на протязі багатьох днів, брати ці списки і такі списки збирати усіх своїх сусідів по домах. Бо якщо ми будемо пасивні, то залишимося без нічого. Без нічого залишимося. Тому що заберуть наше, а потім і нас. Як татари, і нас в рабство. Щоб не було, як казав Шевченко, самі німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. От не будьте німими. Скидайте себе оце старорабське, будьте ставайте новими українцями, які ревнують до свого, захищають своє і відстоюють своє. Тому беріть ці аркуші паперу, збирайте, щоб ці, кому ми сьогодні дали владу, нашим народним депутатам, знали, що народ думає по-інакшому. Не будьте пасивні. Бо сьогодні стоїть питання по відношенню до лави, а завтра буде стояти питання по відношенню до вашого бізнесу. А завтра вашої роботи, післязавтра вашого хліба. І щоб не був 1921 рік, коли по карточках видавали хліб. І казали, кому кланятися, куди йти і що робити. Не будьте пасивними. У українців є така риса характеру, а якось воно буде. Не якось воно буде. А треба виставити чіткий свій проєкт. Не буде якось. А треба сказати так, так, ні, ні. А оця теплохладність – це від лукавого. Давайте ще підемо під Верховну Раду. Не спішіть під Верховну Раду. Ми давайте спочатку тут зробимо свою справу. Треба буде і туди піти, але спочатку давайте мирним шляхом. Покажемо, що ми, українці, не байдужі, не пасивні в своєму положенні. І ми висловимо цей протест в збору підписів. Ось на цьому зупинимося. А коли треба буде, то не тільки під Верховну Раду, а й винесемо їх звідти. Але це буде час. Я, коли треба, буде гукну вам, не переживайте, я буду з вами. Я ховатися не буду. Але сьогодні давайте поки обмежимось піст, щоб постовий період перетворити на барикади і демонстрації. Ми попостимося, а все остальне зробиться з часом. А треба буде гукну, поїдемо. Тому ангела-хоронителя вам на предстоящий день, до вечора. І я оголошую про збір підписів, по відміну цього законопроекту, бо це ще не закон. Він ще ніде не розглядався, лише зареєструвався в Верховній Раді. А процедура закону, прийняття закону наступна. Депутат чи група депутатів роблять проєкт закону, зареєстровують його, що він там є. Потім він переходить в комітет, в комісії. Вони там роздивляються, що добре, що співпадає, які є поправки і так далі. Потім дають в Верховну Раду. Якщо є необхідно, то декілька читань. У нас хтось для шутки казав, що депутати настільки неосвічені, що їм треба два чи три рази читати закон. Перший раз закон читали. Ну, це така процедура. Потім приймають рішення Верховною Радою, голова Верховної Ради підписує. І коли президент після цього повинен підписати або накласти вето, після того печатають в урядовому кур'єрі, газета є така. От після того входить воно в законну силу. І далі можна скасувати цей закон, це подаючи скаргу чи відповідну заяву в Конституційний суд. І Конституційний суд може скасувати цей закон. Тому процедура довга і велика, і ми будемо боротися до останньої інстанції. А потім будемо робити все те, що треба. Тому що наші українські святині повинні належати всьому українському народу. Слава Ісусу Христу!
Христа.